Як зв'язати ось такі фактурні стовпчики, щоб використовувати їх, наприклад, для імітації луски у рибок? Коли ви закінчили прив'язувати голову і переходите до тієї частини, де повинна бути луска, то всі наступні ряди будемо в'язати ось таким чином. Перший стовпчик ми в'яжемо звичайний стовпчик з накидом. А наступний стовпчик нам потрібно зв'язати подовжений. Подовжений – це стовпчик з накидом, але зв'язаний на один ряд нижче. Вводимо гачок на рядочок нижче, ніж зазвичай ми в'яжемо. І прив'язуємо ось такий довгенький стовпчик. Ось так в нас виходить. Далі чергуємо. Звичайний стовпчик без накиду. Подовжений стовпчик. Ось не сюди, а сюди. Подовжений стовпчик без накиду. Так до кінця ряду. Звичайний стовпчик без накиду. Подовжений стовпчик без накиду. Потрібно слідкувати за тим, щоб ми не занадто сильно затягували оцю петлю, щоб вона не була перекошена і перетягнута. Ставимо маркер на кінець ряду. Наступний ряд нам потрібно зв'язати так само, чергуючи звичайний стовпчик без накиду і подовжений, але в шахматному порядку. Тобто, якщо ось тут у нас ряд починався зі звичайного стовпчика без накиду, то другий ряд буде починатися з подовженого. І ми вставляємо гачок в основу нашого стовпчика з попереднього ряду. Подовжений. Наступний стовпчик буде звичайним. Ось наш подовжений стовпчик з попереднього ряду. І сюди ми будемо взяти звичайний стовпчик без накиду. І так далі. Звичайний стовпчик, значить, на ньому у нас буде подовжений. І ми вставляємо гачок в основу цього стовпчика. Тут був подовжений, тепер звичайний. І так чергуємо до кінця ряду. Другий ряд у нас починався з подовженого стовпчика, тому тут у нас тепер звичайний стовпчик без накиду. Тут звичайний, тепер подовжений. Подовжений, над ним звичайний. Звичайний, над ним подовжений. Звичайний, подовжений. І так до кінця ряду. Таким чином ми отримуємо ось такі рельєфні ряди, які, ну, вони, звісно, не зовсім схожі на луску, але за рахунок різниці в рельєфі цих двох частин ми отримуємо дуже непоганий і цікавий результат. Єдиний нюанс. Якщо ви бачите, на моїх рибках є ось такі дві полосочки. Я можу сказати, що це так спеціально задумано. Я спеціально так зробила, але ні. В цих рядах у мене були убавочки. І за рахунок того, що в цьому візерунку чергуються звичайні подовжені стовпчики, то робити ряди з убавками досить складно, тому що чергування збивається, і вам треба буде тут погратись. Ну, це я вже не буду розписувати, тому що майстер-клас самої рибки не мій, я вам показала лише сам візеруночок.